Лише за останній тиждень кількість заражень коронавірусною інфекцією на Закарпатті почала збільшуватись в геометричній прогресії. Область опинилась у п'ятірці регіонів з найвищими показниками. Перевищені пороги в трьох громадах нашого регіону. Це Врахівський район на 46%, Виноградівський і Великоберезнянський район на 13%. В принципі, там зараз у нас спостерігається також інтенсивна циркуляція COVID-19, тобто все ж таки населення надалі продовжує там на тих регіонах хворіти. Закарпаття потрапило до помаранчевої зони епідемічної небезпеки. Значне поширення недуги фіксували цього тижня на Виноградівщині. COVID-ситуація в нашому районі складна, напружена, хворих багато. Всі місця, які виділені для лікування в стаціонарних умовах, зайняті. Хворі різного ступеню важкості, є середньої важкості, є важкі. 8 хворих перебувають на лікуванні в реанімаційному відділенні. У Виноградівському районі лікарні все частіше заражаються медики. Постійний ріст захворюваності лікарі пов'язують з несвідомістю місцевих та недотримання ними карантинних обмежень. Щоденно при вході в поліклініку ведеться огляд всіх працівників поліклініки, а також відвідувачів на предмет виявлення якихось симптомів та вимірювання температури. А також контролюється наявність масок у всіх відвідуючих. Хочу зауважити те, що не завжди нам вдається переконувати відвідувачів, що маски носити необхідно. Я би хотів звернутися до простих громадян з такими доречними пропозиціями. Це є безперечно носіння даних масок. Хочу звернути увагу, що маска має носитися правильно, не так, як в принципі громадяни носять з відкритим носиком. Да, отак от носить. Да, це є недоцільність носіння маски, вона взагалі нічого не дає. По-друге, дотримання дистанції, утримання від всяких там, відмічань всяких там ювілеїв, датів, там, де скупчення людей. Тому що даний ріст захворювання, це є самі наші громадяни призводять для цього. І вони мають зрозуміти одну просту річ, що якщо медична система захиснеться, вони ж будуть від цього самі потім і страждати. Заклад працює на межі можливості по ліжковому фонду, підкреслив лікар-інфекціоніст. Також наголосив, що головними розповсюджувачами коронавірусу є діти, тож треба їх пильнувати. Ковід є набагато підступніший, ніж ми про нього думаємо. Ви вже самі бачите, що є вже декілька вірусів. Він постійно мутирує, постійно змінюється, мутації проходять. По-друге, є багато таких інфекцій, які в різних людей протікають безсимптомно. У мене, допустимо, практика буває, що із сім'ї 3-4 чоловіка перехворіли, одна-дві взагалі не хворіли. Як правило, переносчиком інфекції є діти, які з школи приносять інфекцію, потім поступово хворіють всі другі члени сім'ї. Тому я би звернувся до громадян пильно дивитися цими ситуаціями. Найкраща ситуація на Перечинщині. Кількість хворих на коронавірусну інфекцію тут стрімко збільшилась за останні тижні. 1.02 ми мали 40 активних хворих, тобто менше як за місяць приріст 200 осіб. Людей, що ми відправляємо, це, наприклад, там з 10 людей, що ми відправили на стаціонарне лікування, там 8 знаходяться на апаратах. За словами медиків, важка форма недуги розвивається не лише у літніх. Все більше молодих людей також переносять ковід досить важко. Через стрімкий ріст захворюваності усі навчальні загальноосвітні заклади Перечинської громади перевели на дистанційну форму навчання, починаючи з 18 лютого. Не працює в нас 5 закладів освіти. Це опорний ліцей, Перечинський опорний ліцей. Не працює Сімерська гімназія, Зарічівська загальноосвітня школа і Сімерківська загальноосвітня школа. Це все зв'язано з тим, що різке погіршення захворюваності на коронавірусну інфекцію серед педагогічного персоналу. На сьогоднішній день із 229 педагогів захворіло 24. На самоізоляції знаходиться 37 педагогів. З ознаками ГРВІ та пневмонії 12 педагогічних працівників.
На Закарпатті медична система на межі колапсу. Щодня в лікарні області госпіталізують понад 200 нових хворих на COVID-19. Цей минулий тиждень показали максимальну кількість летальних випадків. За показниками щоденного виявлення інфікованих, область дійшла до пікового періоду, який був у листопаді. Про це повідомив директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Анатолій Пшеничний. Також додав, на Закарпатті наразі 17 закладів охорони здоров'я, з них 6 заповнені майже на 100% хворими. Це заклади в Ужгороді, Виноградівському, Ішавському та Рахівському районах. У зв'язку з цим чиновник закликав мешканців області не відвідувати громадські місця та залишатися вдома, якщо є симптоми недуги. З проханням дотримуватися обмежень звернувся до закарпатців головний лікар обласної клінічної лікарні Юрій Яцина. Відповідне звернення він оприлюднив на своїй сторінці у мережі Facebook. Я вас дуже прошу, подумайте про нас, медиків. Всі заклади охорони здоров'я вже у Ужгороді заповнені. Заповнюється і обласна лікарня. На даний час у нас вже більше 100 хворих. Ми вже практично загружені. І саме небезпечне те, що 80% пацієнтів, які у нас лежать, це пацієнти кисневозалежні. Рахуйте, що 80 пацієнтів без кисню не можуть дихати. Кожен день поступає багато пацієнтів. Кожен день поступають важкі пацієнти. Ніколи ми не зупинимо цей ковід, якщо ви не допоможете нам. Ми знаходимося у дуже критичній ситуації. Я дуже прошу всіх закарпатців на місцях дотримуйтеся карантинних вимог. Не збирайтеся кучами. Ці всі мероприємства масові, які ми зараз відчуваємо, вони можуть привести до того, що завтра ми не будемо мати де ложити хворих. Збільшення кількості ліжок не виручає ситуацію, тому що ліжка зараз мають бути забезпечені киснем. На жаль, киснева система не витримує. На жаль, система електропостачання знаходиться у досить критичній ситуації. На жаль, персонал уже втомився. Але ми гідно виконуємо свої професійні обов'язки. Тим часом в області, як і по всій Україні, вже почалась вакцинаційна кампанія. Зранку 25 лютого на Закарпаття прибула перша партія вакцини AstraZeneca. Її розвантажили на спеціальний медичний склад з відповідними умовами зберігання. Першим отримав щеплення від ковіду лікар інфекціоніст обласної інфекційної лікарні Степан Карабініш. Почуваю себе задовільно, абсолютно не було ніяких ні небажаних явищ, ні в тому числі не було навіть відчутно саму вакцинацію, власне. Закликаю всіх своїх колег зробити те саме, тому що здебільшого вони мають цю хвилю, тримають хвилю оборони або хвилю боротьби з ковідом, тому відповідно вони повинні бути захищені в першу чергу. Всього в область надійшло 14 500 доз. Першими для вакцинації обрали медиків обласної інфекційної лікарні. Саме цей заклад у 2020-му став першим в області, хто вступив у боротьбу з коронавірусом. Перші медичні працівники обласної інфекційної лікарні вже провакциновані. Я особисто їх бачу. Всі 10 чоловік, вже майже практично всі вони відбули свій термін обсерваційний під наглядом лікаря. Всі вони почувають себе нормально. І в подальшому бригади вже по тому графіку у них, як є, починають працювати вже по всій території Закарпатської області по черзі, які відповідно визначено Міністерством охорони здоров'я. Перше – це медичні працівники і лікарі, які відповідно працюють з ковідом. Ну і в подальшому ще вже в залежності від того, як було розподілено по графіку Міністерством охорони здоров'я, для того, щоб ми втримали цей таймінг і вакцинували якомога більше людей за якомога коротший термін часу. Погодились отримати вакцину майже усі медики, окрім тих, хто нещодавно перехворів на коронавірусну інфекцію. За 2 тижні вони отримують 2-гу дозу вакцини. Схема сама вакцинації, вона є, вона визначена МОЗом. Відповідно, Міністерство охорони здоров'я сам протокол вакцинації передав на місця. На місцях проводиться тренування. Тренувалися вони по різним видам вакцин, тому що вони там мають різний протокол дій. А прізвище, ім'я, по батьку людей, які будуть вакциновані, це інформація службова і не може бути розповсюджена, тому що це персональні дані. В яких місцях це буде проводитися, також інформація не розголошується. Про це знають ті люди, яких відповідно будуть вакцинувати.
Першочергово планують вакцинувати медиків з мобільних бригад з імунізації та понад 1500 медпрацівників, які працюють у лікарнях, де надають медичну допомогу хворим на COVID-19. Однак кількість бажаючих по кожному закладу буде додатково уточнюватися. Тим часом лікарі наголошують, медична система не всесильна, і якщо українці не дотримуватимуться карантинних обмежень, не піклуватимуться про своє здоров'я та оточення, наслідки ковіду можуть бути глобально плачевними.